Привіт, друзі, з вами Назар, і сьогодні у нас тест камер двох смартфонів, а саме Oppo A9 2020 та Redmi Note 8 Pro. Зайвого представлення смартфони не потребують, тому ми сьогодні їх будемо порівнювати по фото та відео можливостях, зможемо сказати свою думку, а ви можете сформувати свою. Тому зараз ви можете на екрані подивитися на технічні характеристики камер обох апаратів і перейдемо до порівняння. Ви зараз можете бачити знімки архітектури, багатоповерхівки, церкву, приватні будинки, новий корпус Острозької академії та оцінити, як обидва смартфони справляються з дрібними деталями, як працюють за різних умов освітлення. За декілька днів тестування пейзажі змінювалися від сонячних до засніжених. І це чудово, оскільки дало можливість порівняти смартфони в різних умовах. Мені здалося, що смартфон від Oppo додає надто багато контрастності, смартфон від Xiaomi демонструє картинку, яка ближча до реальності. Що краще? Важко сказати, оскільки загалом фотографія правильніша на Xiaomi, але якщо ви хочете не витрачати зайвий час на редагування в соцмережах чи редакторах, то мабуть кращим будуть світлини на Oppo. Щодо балансу білого, то на Xiaomi Redmi Note 8 Pro він більш правильний. В пейзажних фотографіях найкраще проявляється робота HDR. От на фотографії з деревами чітко видно, як алгоритми обробки на Oppo перестаралися. Фотографія вийшла дуже красивою, але реально все виглядало як на Redmi Note 8 Pro. Тут знову ж таки доведеться обирати. Якщо обробка фотографій приносить вам задоволення, то Xiaomi вам підійде більше, оскільки фотографії більш нейтральні і ви маєте ширше поле для творчості. Oppo видає відразу картинку контрастнішу, насиченішу, яка готова до публікації. Ширококутний модуль в обох смартфонах на 8 мегапікселів, але з 5 фотографій на ширококутну камеру мені 4 з 5 більше подобається на Oppo. Xiaomi частенько пересвічує фотографії, що особливо добре видно на фотографії з церквою. Xiaomi мені більше сподобався на фотографії багатоповерхівок, бо фотографії при наближенні більш деталізовані та мають природний колір. В той час як на Oppo є трава така більш зеленіша, де вона відверто суха і невиразна. Нічний режим на обох смартфонах є, і варто сказати, що при вартості 6-6,5-7 тисяч гривень працює він належним чином. Зробивши декілька фотографій в нічний час і в сутінках, можу сказати, що загальна картинка фактично однакова. Однак, якщо робити кроп, то більше деталей зберігає Xiaomi Redmi Note 8 Pro. Портретна фотографія на Oppo виходить дуже мильно, і ви можете подивитися декілька прикладів. Можливо, якщо довго гратися з фокусом, з підбором світла, то ситуація буде інша. Але на обох смартфонах я фотографував фактично одночасно і в однакових умовах, і Redmi Note 8 Pro сподобався мені більше. Обидва смартфони можуть знімати макрофото. Єдина різниця в тому, що на Xiaomi є окремий режим для цього, а в Oppo макро вмикається автоматично, коли відстань до об'єкта мінімальна. Яким вийшов макрознімок ягід на кущі, можете оцінити. Обидва апарати також мають телефотооб'єктив і можуть знімати при двократному наближенні без втрати якості. При наближенні фотографія з Xiaomi більш чітка. Щодо якості фронтальної камери, можете зробити висновки, порівнявши дві фотографії. Ще декілька фотографій для порівняння кольоропередачі, які, можливо, поставлять крапки над «і» у вашому виборі. Оптичної стабілізації немає в жодному смартфоні. Є електронна, але її робота подекуди залишає бажати кращого. Обидва відео я знімав у 4К 30 кадрів за секунду. Якщо знімати Full HD, то Xiaomi може знімати 60 кадрів за секунду, а Oppo лише 30. Різниця в 60 і 30, звісно ж, відчувається. Друзі, сьогодні чудовий зимовий сонячний день, правда він не дуже на зимовий схожий, і ми знімаємо відео на фронтальну камеру обох смартфонів на Oppo A9 2020 і на Redmi Note 8 Pro. Можете зараз оцінити якість картинки, можете оцінити баланс білого, як працює HDR, де є засвіти, де їх немає, і можете оцінити також і звук. От зараз, коли я дивлюсь виключно екран телефону, то мені Redmi Note 8 здається набагато більш деталізована картинка, але як воно буде з екрану комп'ютера, те ще варто перевірити. Переглянувши фото та відео, ви вже могли сформувати свою думку про те, який з апаратів краще фотографує в якому з режимів, в якому краще виходять пейзажі, в якому краще нічні фото, а який краще фотографує на ширококутну камеру. Загалом мене тішить той факт, що в смартфонах за 6-7 тисяч гривень вже є камери такого рівня. А ви визначайтесь. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!